тролейбус, який впродовж понад півтора десятка років перевозив хмельничан, оновлюють на базі електротрансу. Працівники комунального підприємства спільно із студентами Вищого професійного училища номер 11 виконують усі необхідні роботи та працюють наразі над заміною підлоги. Про ці домовленості, про те, що це вже другий тролейбус, який, власне, ремонтується силами здобувачів освіти Вищого професійного училища номер 11, ми будемо говорити із директором ВПУ номер 11 Василь Селізар в нашій студії. Вітаю вас, пане Василю, слава Україні! Героям слава! Власне, давайте ми розпочнемо із початку минулого року, минулого літа розпочалася співпраця із електротрансом. Розкажіть, як відбувалися домовленості, чи багато пішло на це часу? Дякую за запитання. Хочу сказати те, що не один рік ми співпрацюємо з даним підприємством, але виникла така спільна ідея наблизити співпрацю і зробити її більш ефективною. Тому що просто учні проходили виробничу практику на різних робочих місцях під керівництвом різних наставників. Десь не було такої мотивації ні в працівників, ні в наставників, ні в наших учнів. Але я дякую сьогодні за підтримку міського голови, дякую за підтримку даного керівника підприємства, це Сергія Олександровича Бобуха, який пішов на зустріч, і ми, заключивши угоду, відкрили вже майже рік, працює дана дільниця. Діло в тому, що сьогодні професійно-технічна освіта нашого міста, вона фінансується з міського бюджету. А коли фінансується з міського бюджету, ми маємо ефективно використовувати кошти і робити для громади, так як кошти громади затрачуються на навчання учнів, навчальних закладів професійно-технічних нашого міста. Зокрема, в нашому навчальному закладі проводиться навчання якраз таких професій, які просто необхідні сьогодні для комунальної служби, зокрема, для даного підприємства, комунального підприємства «Електротранс». Поставлена була задача, завдання міського голови минулого року зробити, повністю оновити один тролейбус. Ми його виконали успішно. На сьогоднішній день міський голова поставив завдання оновити три тролейбуси. Ми на шляху виконання цієї задачі. Сьогодні, буквально півгодини назад, я з даної навчально-виробничої дільниці. Прекрасно йде робота, є підтримка керівництва даного підприємства. Справа в тому, що сьогодні є збільшена мотивація для виконання даної роботи. В чому? В тому, що міською владою прийнято рішення фінансування, тобто оплата праці нашим учням, які проходять там практику. І, крім того, ще оплата праці йде наставникам. Тобто 20% від заробітної плати наставник, який курує даного учня чи два учні, він отримує за одного учня 20% до заробітної плати. Це сприяє і ефективності, і я так думаю, що з цією мотивацією ми справимося з завданням міського голови. Скільки часу потрібно на відновлення одного тролейбусу, якщо розглядати з прикладу того, який відновлений минулого року? Ну, на те, щоб відновити, ну, все залежить від того, як комплектуєш. Угу. Але на сьогоднішній день я хочу сказати, що на даному підприємстві дуже гарно поставлена робота по постачанню. Буквально в металі немає ніякої потреби. Заміна ходових, відповідно, є підприємство, де йде відновлення ходової частини. Тому що ми розуміємо, що тролейбус, він працює практично в агресивному середовищі і відбувається просто ржавіння самої несучої конструкції. Тому робота полягає в тому, щоб замінити оці несучі конструкції, щоб він їхав, там, перевозячи пасажирів, щоб не рипіло, не скрипіло, не піднімалося, не опускалося, для того, щоб було зручно. І також хочу сказати, що дуже правильно прийнято було рішення, щоб замінити оті старі сидіння, замінити їх такими пластиками, вони зручні і вони не псуються, ефективні для використання. Зараз от відновлення другого тролейбуса триває, ви про це говорили. На якому етапі? Зараз практично вже на завершальному етапі, тому що металоконструкція повністю вже переварена. Зараз ми приступили до того, щоб зовнішні панелі практично теж поварені. Зараз залишилися внутрішні роботи, десь трошки поправити електромережу. Це ми зараз його бачимо? Я вас переб'ю, пане Василю. Так.
Так, оце він зараз є. Це він в початку, трошки раніше від зйомки були. На сьогоднішній день практично можна сказати, що повністю весь каркас, зовнішня сторона вже облісована, значить, металом. Зараз йде антикорозійна обробка, повністю ми, значить, ґрунтовочкою пропрацьовуємо. І будемо приступати разом з наставниками, наші учні, до монтажу електромережі, значить, електропроводка, яка забезпечена, ну, забезпечує його функціонування. Якщо от фактично ми скоро побачимо його на вулицях міста, вже і зможемо власне перевірити самі, як він буде їхати, чи одразу після відновлення цього тролейбусу буде робота розпочата над наступним? Я вам хочу сказати, що паралельно, незважаючи на те, він вже виїхав чи не виїхав, розпочинається робота. Рядом стоїть вже другий тролейбус, який просто вже йде демонтаж старих металоконструкцій, які вже відслужили свій час, і паралельно буквально проводиться ремонт слідуючого. Тому ми, не чекаючи завершення даного етапу, значить, якщо ми завершуємо етап електрозварювальної роботи, значить, ми приступаємо вже до другого тролейбуса, і каркас теж відновлюємо, вирізаємо заржавілі вже такі частини, які вони не несуть, не можуть нести навантаження, міняємо їх, і таким чином проводиться робота. Мета наша – зробити до кінця цього року 3 тролейбуси, ми це виконаємо. Скільки здобувачів освіти долучається до процесу? І чи це, власне, здобувачі освіти якого курсу? Зараз 15 осіб щоденно, 15 здобувачів освіти працюють над відновленням. Значить, під керівництвом майстра виробничого навчання – виконують роботи. Справа в тому, що ми покращили комунікації з даним підприємством, і майстри, значить, керівники дільниці, ну, ділянки роботи, де знаходиться наша навчально-виробнича дільниця, вони комунікують, проводяться спільні наради, ставляться завдання, в кінці проводяться підсумки. Серед учнів є ті учні, які виконують роль відділу технічного контролю. Тобто ми самі себе контролюємо і практично потім вже здаємо цю виконану роботу безпосередньо представникам даного підприємства. Це всі ремонтні роботи відбуваються на навчально-виробничій дільниці, так? Яка на базі електротрансу так розташована. Всі навчально-виробничі навчально-виробничі роботи проводяться там. Є такі роботи, наприклад, є в нас нові тролейбуси. Справа в тому, що, наприклад, був зимовий період і були пошкодження деяких пластикових деталей. Ми зробили, ну, практично влаштували на нашому, в нашому навчальному закладі таку невеличку дільницю, але по ремонту металопластикових таких конструкцій, наприклад, бампера, там інші такі деталі, які, ну, можуть бути пошкоджені, потенційно вони і пошкоджуються. Ми, ну, будемо говорити, по відомих технологіях ми відновлюємо дані такі елементи і готові в подальшому так само. Тобто використовується база не тільки підприємства даного, але й використовується навчально-виробнича база нашого навчального закладу тільки для того, щоб можна було зробити більше, зробити якісніше і внести свій вклад в розвиток інфраструктури нашого міста, адже транспорт в місті відіграє, ну, вирішальну роль, тому що сьогодні має бути комунікація, люди мають своєчасно доїхати до місця працевлаштування, до місця роботи чи до місця навчання. Тому наше завдання буде виконано. Чи долучають студентів також і до виявлення тих проблем, які є в тролейбусі? Чи вони вже їх усувають? Ні. Ми їх, наприклад, коли демонтуємо, у нас є така професія слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, а також вони ще вивчають, і як він йде як електрик, слюсар-електрик. І коли ми проводимо демонтаж, наприклад, панелей внутрішніх, таких лисувальних, значить, вони виявляють, якщо є пошкодження ізоляції, вони доповідають майстру, майстер доповідає вже далі начальнику дільниці, відповідно, і приймається рішення, чи його міняти, чи його не міняти, чи його залишати. Тобто, з метою економії ми можемо і таким чином. Тобто, учні бачать, вони мотивовані, їм поставлена задача, і вони її виконують.
Вони виконують це в рамках виробничого навчання? Ви про це згадували, так? Скільки триває це виробниче навчання? Ну, наприклад, зараз ми вже буквально з понеділка виходить одна група, це ріхтувальники кузові автомобілі. Ми будемо приступати вже до електрозварювальних робіт, які вже будуть нам поставлені задачі, вже другий тролейбус. На сьогоднішній день, значить, виконують роботи слюсарі по ремонту колісних транспортних засобів. Вони приймають участь в ремонті, в технічному обслуговуванні ходової частини, тобто є задні передні мости, відповідно, там є рульові тяги, все це потрібно відновити, очистити, подивитися люфти, подивитися зазори. І таким чином, знаєте, проводиться така, проходить, ну, закалювання ото молодого, перспективного, значить, кваліфікованого робітника, який, проходячи даний курс, він просто, ну, якби, стає на ноги і відчуває метал, відчуває потребу і відчуває мотивацію, тому що це все оплачується на сьогоднішній день. Той результат, який вже є, цей перший тролейбус, який функціонує і перевозить містян, чи стежили студенти, можливо, чи ви стежили за тим, як він функціонує далі, тому що це така дебютна робота? Знаєте, дуже приємно, коли бачиш машину, в даному випадку тролейбус, який руками, в тому числі руками наших учнів, це, ну, ми гордимося тим, наші учні гордяться, їм дуже приємно, коли їдуть їхні батьки, родичі, десь так, значить, і коли ми бачимо його на вулицях нашого міста, це, ну, просто, знаєте, сприймає гордість наша. І так, як сказав керівник даного підприємства Сергій Олександрович Бобок, що можливо і бути таке, що і буде і виготовлення на даному підприємстві в перспективі таких машин, які потім будуть використовуватися в інфраструктурі нашого міста і будуть надавати такі послуги. Тому що ми на цьому шляху, тому що, наприклад, ремонт тролейбуса на інших підприємствах, він дуже дорого коштував. І якщо ми прийнято рішення керівництвом ремонтувати його на місцях, значить це практично десь 40% бюджету йде економія. А економити сьогодні потрібно, тому що сьогодні такий час, що потрібно ефективно працювати, економити кошти і робити максимально для наших людей, для нашої громади, для нашої перемоги. За тим, що ви бачите на вулицях або чуєте у співпраці від електротрансу, чи багато у місті залишається тролейбусів, які потребують такого ремонту? Так, є дуже велика зношеність. Знаєте, я хочу сказати, що велика вдячність сьогодні від мене, як громадянина міста, керівництву міста Хмельницького, керівнику даного підприємства за те, що сьогодні відновлюється транспортна інфраструктура нашого міста, в тому, що додаються великогабаритні такі автобуси, вже їх біля 40 є на дорогах нашого міста. Це збільшує комфорт, збільшує пасажироперевезення і таким чином зменшує навантаження на наші вулиці. Адже вулиці у нас залишилися ще старі, але якщо дуже багато мілкого транспорту, і там практично зараз в тих маршрутках дуже, ну, не просто їхати, дуже багато, ну, у нас є пасажирів, тому це дуже приємно. І сьогодні вже на наших вулицях ми бачимо також тролейбус «Шкода». Це теж в нас відповідно. Але є багато тролейбусів, які потребують сьогодні відновлення, тому що електричний транспорт сьогодні потрібен, адже це є екологія, тому відмовлятися від тролейбуса ми не можемо. Тролейбуси нові, вони дорогі надто. Тому прийнято рішення сьогодні міським головою, що відновлювати, і сьогодні задача три, якщо ми будемо кожен рік так відновлювати, або ж будемо понаростаючи, це дасть змогу повністю забезпечити потребу в пасажироперевезеннях нашого міста. Давайте ми ще торкнемося теми теплиці у навчально-виробничому комплексі Вищого професійного училища номер 11, адже це теж ініціатива, яка зовсім ніби нещодавно запрацювала, але вже у березні збирали перші врожаї. Розказуйте. Дякую також за запитання вам. Дійсно, що на базі нашого навчального закладу реалізований проєкт по підготовці фахівців в системах закритих ґрунтів. І сьогодні ми готуємо таких фахівців, які
вже працюють в тепличних господарствах нашої області, відкривають свої власні теплиці. І мене особисто, і наш колектив дуже радує те, що ми сьогодні досягли того моменту, що запрацювали вже повністю технології, які передбачалися даним проєктом. Це голландські технології по вирощуванню помідор, огірків. В даному разі ми вирощуємо огірки. Сьогодні ми практично всі школи міста і почали садочки забезпечувати цією зеленою вітамінною продукцією. І хочу сказати, що дуже хороші відгуки. Сама продукція, значить, має смак городньої продукції, і вона різко відрізняється смаковими якостями, значить, складом від тих турецьких, які завозяться. І те завдання, яке було поставлено, реалізовуючи цей проект, що створити так умови, щоб зробити повністю імпортозаміщення, щоб ми не завозили з інших країн продукцію. Тому це вже успішно реалізується. Крім того, хочу сказати, що ми дуже тісно співпрацюємо з управлінням економіки нашого міста Хмельницького. І так, як до нас приєдналися громади навколишніх селищ, і є такі депресивні райони, ну, будемо говорити, такі селища, де немає практично промисловості, і людям дуже далеко, ну, нелегко добиратися до роботи, тому можна відкривати тепличне господарство. І є відповідні програми, є фінансування даних програм. Наприклад, «Успішний аграрій» в цьому році ми вже проводили і продовжуємо далі проводити заняття з нашими громадянами, нашими бажаючими отримати дані навики. Тому куди звернутися, якщо звернутися до нас в наш навчальний заклад, Вище професійне училище номер 11 міста Хмельницького. Запрошуємо, будемо ділитися досвідом, який ми маємо. І я думаю, що ми успішно виконаємо те завдання, яке стоїть нашим урядом сьогодні. І взагалі, щоб ми завозили якомога менше, то й перестали завозити продукцію з інших країн, а підтримували свого товаровиробника. Тому ми з радістю поділимося досвідом. Хочу сказати так, що ми сьогодні навіть трошки нас не дофінансували, тому що не вистачило коштів, але ми застосували вітчизняне таке обладнання. І з нашим вітчизняним обладнанням ми успішно співпрацюємо, і включаючи голландські технології. Тобто подача навкапельної системи обладнання нашого вітчизняного дає можливість сьогодні отримати врожай. І ми вже більше півтори тони передали продукції, продовжуємо передавати в школи нашого міста і почали вже садочки. Ще скажу, що лабораторіями було проведено дослідження, і немає жодного місту шкідливих там нітратів, інших таких шкідливих речовин в нашій продукції. Тому це мене дуже радує. І ми в подальшому плануємо, вже з серпня місяця будемо висаджувати і помідори, і огірки. Технології відомі, вже напрацювання є. І я думаю, що успішно будемо підтримувати імунітет, здоров'я наших дітей, наших учнів, шкіл, нашого міста і садочків для того, щоб вносити свій посильний вклад в громаду нашого міста. Щодо дошкільних навчальних закладів, чи потрібно розширювати або теплиці, або кількість посівів, аби їх забезпечувати теж повністю? Ну, я хочу сказати так, що сьогодні також не можу не згадати і подякувати нашому міському голові Сергію Олександровичу, Олександру Сергійовичу, значить, що за те, що він прийняв рішення, значить, надати допомогу, виділити кошти в будівництві модульної котельні в даному тепличному комплексі. Тому що в даному варіанті справа в тому, що ми підключені до тепломережі, і тепломережа завершує роботу в квітні місяці, а в квітні місяці практично далі ночі холодні і рослини страдають. Тому ми не можемо ще сьогодні повністю забезпечити так на 100%, але практично нашу продукцію споживають вже і по другому, по третьому кругу
учні шкіл нашого міста, ну і просять давати ще, тому що таким чином. Тобто ми збільшимо врожайність тим, що значить, зможемо підтримати тепловий баланс в приміщенні теплиці, і буде просто більший врожай і більше можливості реалізації. Щодо тих культур, які ви висаджували або будете висаджувати, ви згадували про огірки та помідори, чи ще щось буде додаватися до цього списку? Ми будемо ще розвивати далі це все. В наших лабораторіях ми будемо вирощувати мікрозелень. Також у нас є вже контакти, вже співпраця починається з Золочівським науково-виробничим комбінатом таким, який займається технологіями вирощування. У них спеціальні такі теплиці вертикального такого будівництва, тобто вертикальні стіни, і на них просто салати. Тому ми очікуємо від даного підприємства один модуль. Будемо пробувати ще нові технології засвоювати, і плануємо також, крім тих культур, будемо ще салати, будемо мікрозелень також вирощувати, і також будемо постачати школи, садочки нашого міста для того, щоб підтримати імунітет, щоб менше хворіли і були здоровіші наші діти. До роботи у теплицях теж залучаються здобувачі освіти? Так, у нас на сьогоднішній день навчається три групи учнів. Зараз одна група випускається вже практично на випуску, лишається перший, другий курс. І, користуючись нагодою, хочу запросити випускників шкіл міста, області для того, щоб прийти до нас на навчання. Це професія майстер тепличного господарства, яка дуже сьогодні потрібна, і вона дуже цікава, і можна започаткувати свій бізнес. І, крім того, хочу сказати, що ми навчаємо не тільки професії, ми навчаємо і як започаткувати свій власний бізнес. У нас є центр кар'єри, де ми вчимо учнів, як створити проєкт, як написати резюме, як розпочати цей самий бізнес і як створити свою кар'єру в подальшому. Пане Василю, на завершення ще запитаю вас про навчальний рік. Він підходить до свого завершення, і це був непростий навчальний рік із повітряними тривогами, бомбосховищами, але при цьому продовжувати потрібно було навчання, і дітям потрібно було продовжувати здобувати знання. Як ви оцінюєте, як пройшов цей навчальний рік? Ну, хочу сказати, що практично рік, вже більше року триває війна, було непросто, було важко. Наш навчальний заклад займався волонтерською роботою, і ми продовжуємо займатися. В навчальному закладі облаштоване укриття. Укриття ми облаштували з запасом, десь більше 600 чоловік може в нас скриватися, рятуватися. У нас навчається 480 учнів, але недалеко в нас є будинки, де також використовують для того, щоб укриватися. Рік пройшов напружено, у нас було навчання і змішане, і дистанційне. На сьогоднішній день ми навчаємося, денна форма навчання. Ми не йдемо ні на дистанційне, ні на змішане, тому що є, звісно, проблеми. Проблеми є в тому, що оті тривоги трошки не дають, дошкуляють, але я вірю в те, що буде перемога, а після перемоги – мир. Нам потрібна перемога. Тому кожен з нас, кожен учень, кожен працівник старається робити якнайбільше для того, щоб максимально долучитися, максимально підтримати нашу державу, нашу громаду, аби швидше була перемога. Дякую, пане Василю, що ви завітали до нашої студії. Нагадаю, директор Вищого професійного училища № 11 Василь Селізар був на моїй студії.